Привіт, друзяки! Як і обіцяв, я продовжую викладати цикл відео з мого старого проекту про історію Русі. І якщо раптом пропустили попередній випуск, то обов'язково подивіться його перед цим, адже всі серії пов'язані між собою і поступово складаються в одну велику історію. Сьогодні поговоримо про те, з чого фактично почалась Русь, і як формувалася держава та які події визначили її подальшу долю. А перед початком не забувайте про вподобайку, не забувайте придбати мерч і підписатись на Монобазу. Всім приємного перегляду. Муа! Заходить марсіанин-грек і гомо-сапіенс у трипільський бар у Житомирі. А там Рюрик Різдво святкує. І дивиться коханця Кліо. Після великого розселення слов'яни міцно закріпились на нових територіях. Вони орали землю, будували міста, укладали союзи племен і поступово облаштовували власне життя. Їхні громади існували від Балкан до Прибалтики. І, здавалося б, ніщо не заважало далі жити спокійно, а часом і тригерити сусідів, наприклад, візантійців. Тепер слав'яни бушують повсюдно. Вони спустошили та спалили міста і фортеці, узяли полонених і стали панами на землі. Вони осіли на ній панами, як на своїй, без страху. І нині вони живуть тут і перебувають у країні ромеїв. Зіслов'янилась вся наша земля і стала варварською. Так скаржився своєму щоденнику візантійський історик 7 століття Феофілакт Сімокатта. А ще ця цитата може трапитись вам на НМТ. Але світ навколо змінювався. Там, де ще вчора були лише степи і лісові хащі, з'являлися потужні держави, армії, торгівельні центри. І багато з них бажали вибити слов'ян з нещодавно приватизованих паїв. І якщо раніше кожне плем'я могло жити за принципом «моя хата з краю», то тепер це ставало дедалі складніше. Старі розклади вже не працювали. Потрібно було домовлятися, об'єднувати сили і створювати політичні структури, здатні захищати інтереси не лише окремої громади, а й усього регіону. Тобто, як в житті, доки тебе не змусить реальність, ти не поспішаєш дорослішати. Саме з цього складного процесу, поєднанням внутрішніх змін і зовнішніх викликів, і постала перша східнослов'янська держава, яка згодом увійде в історію як Русь. І сьогодні ми розберемося, як це сталося, з опорою на джерела, факти і здоровий глузд. Так історично склалося, що слов'яни майже ніколи не мали спокійних і миролюбних сусідів. У 6-9 століттях Східна Європа не була порожньою. Навпаки, тут усюди кипіло життя, а навколо слов'ян розташовувалися потужні політичні утворення, кожне з власними інтересами, арміями, претензіями і апетитами. Хтось прагнув нових земель, хтось контролював торгові шляхи, хтось захищав іраномовне населення, а хтось просто мав звичку втручатися в життя інших навіть тоді, коли його про це ніхто не просив. Отож, поговоримо про сусідів слов'ян. На півдні лежала Візантія, спадкоємиця античного Риму, одна з наймогутніших держав того часу. Її вплив відчувався скрізь – через торгівлю, дипломатію, місіонерство чи воєнні походи. Візантійські імператори прагнули контролювати північне Причорномор'я, а купці з Константинополя шукали нові ринки на слов'янських землях. Східні степи займав хозарський каганат – багатонаціональна держава, яка контролювала торговельні шляхи між Каспієм, Кавказом і Чорним морем. Хозари збирали мито, втручалися у справи сусідів і вимагали від слов'ян данину. Що ж стосується купців руських, вони ж суть плем'я зі слов'ян. Вони вивозять хутра видри, чорних лисиць і мечі з подальших кінців Славонії до Румського моря. А якщо бажають, то ходять на кораблях річкою Славонії, проходять затокою хозарської столиці, де володар її бере з них десятин. Потім вони ходять морем Джурджана і виходять на будь-який їм берег. Іноді ж вони привозять свої товари на верблюдах у Багдад. Арабських ночей нас подих пече. Цікавинка. В хозарському каганаті у 8 столітті правляча верхівка прийняла юдаїзм. І це дуже рідкісний випадок для середньовічної Європи. На заході слов'яни стикалися з експансією аварського каганату, а згодом із поселенням франкської держави. Якраз про цю кармічну отвіточку я згадував в попередньому відео.
Північ контролювали варяги, які спускалися річками до Чорного моря, ну або ж шляхом із варяг у греки. Щоб зрозуміти, чому цей шлях отримав саме таку назву, варто спершу з'ясувати, чому варяги були варягами. Цим словом слов'яни називали скандинавських воїнів, ну або ж вікінгів і купців, предків сучасних шведів, норвежців, данців, ісландців та любителів всесвіту Марвел. Сам термін походить від візантійського слова «варанги», що означає «найманці». У Західній Європі їх знали під іншим іменем – нормани, тобто північні люди. Вікінги могли виступати або союзниками, або грабіжниками, або укладати торгівельні договори, або встановлювати контроль силою. Тобто все залежало, з якою важкістю похмілля від меду проснеться їхній воєвода, ну або ж від політичної ситуації. На землях слов'янських племен варяги засновували факторії. Це своєрідні торгові бази або поселення, де купці зберігали товари, укладали угоди та організовували каравани. В будь-якому випадку, в подальшому вікінги матимуть потужний вплив на формування Русі. Ось як про це пишуть історики в ваших тестах НМТ. Вони, як ударна сила князівських військ Русі, не тільки принесли з собою високу для тих часів систему організації, навчання і озброєння армії, а й зробили вагомий внесок у формування і зміцнення державних інституцій Русі. Усе це середовище, сильні держави, торгівельні інтереси, постійна загроза нападів робило життя окремих племен дедалі складнішим. І щоб захистити себе і торгувати на рівних, слов'янам довелося шукати нові форми організації. Від племінних союзів вони переходили до політичних центрів із владою, військом і системою збору данини. Саме ці обставини поступово підвели слов'ян до того, що ми сьогодні називаємо початком державності. Але з мого боку було б нечесно сказати, що вони весь цей час сиділи тихо на печі і чекали, поки хтось принесе їм державу на тарілці. Задовго до появи князів і кордонів майбутньої Русі слов'яни почали будувати власну політичну систему, спочатку в найпростіших формах. Як ви пам'ятаєте, на території сучасної України жили численні союзи племен – поляни, древляни, уличі, тиверці, сіверяни, волиняни та білі хорвати. Ці союзи стали першою спробою слов'ян організувати спільне управління, вирішувати важливі справи разом і колективно захищати свої землі. З часом вони ускладнювались, і з їхнього середовища почали виникати нові політичні утворення – племінні княжіння, очолювані князями. Про існування таких утворень згадують і арабські та перські географи 9-10 століть. Зокрема, Аль-Бахрі, Алістахрі та Ібн Хаукаль. Вони описують 3 ймовірні слов'янські княжіння – Куявію, Славію та Артанію. Дослідники вважають, що саме племінне княжіння полян, відоме як Куявія, стало тим осередком, де вперше почали формуватися державні структури, що згодом переросли в Русь. Чому ж саме поляни? Ну, по-перше, тому що їхні землі були стратегічно найвигіднішими. Контроль над середньою течією Дніпра означав контроль над шляхом із варяг у греки. А по-друге, бо їх, здається, просто дуже любив наш рідненький літописець Нестор, Геродот Києво-Печерського монастиря. Можливо, нащадки полян підігнали йому елітний медок, а може й іншим хабарем підсолодили, ми вже цього не дізнаємось. Але факт лишається фактом. Саме про полян він писав з особливою симпатією у повісті минулих літ, найдавнішому літописі, який зберігся до наших днів. За словами Нестора, із цього племені, полян, походили перші київські князі, брати Кий, Щек, Хорив, ну і десь там збоку тусувалась сестра їхня Либідь. Після правління легендарних засновників Києва історія не переривається. Навпаки, місто продовжує розвиватися і набувати політичної ваги. Уже всередині 9 століття в літописах згадуються 2 правителів – Аскольд і Дір. Хто вони такі – це питання, що досі викликає суперечки серед істориків. Дехто вважає їх вихідцями з варязького середовища, інші – місцевими князями з династії Києвичів. А ще інші дослідники припускають, що Аскольд і Дір правили окремо. Як би там не було, саме вони перетворили Київ на політичний центр, здатний виступати на міжнародній арені. Про силу Київського князівства за їхнього правління свідчить один важливий факт. У 860 році Аскольд наважився на сміливий похід проти Візантії.
Його флот у 200 есмінців підійшов під стіни Константинополя і взяв місто в облогу. І хоча похід не завершився захопленням міста, він справив сильне враження на ромеїв, настільки сильне, що імператор змушений був укласти з ними мир і, за деякими джерелами, погодився на хрещення київського князя. Тим часом північні землі, заселені слов'янами, залишалися політично роздробленими. Літопис розповідає історію, більше схожу на міф з Велесової книги, про те, як місцеві племена, ільменські словени та кривичі, вирішили запросити на князювання нормандського ватажка на ім'я Рюрик, щоб навести лад і зміцнити владу. Рюрик прийде, порядок не веде. Вже після смерті «нехай буде князя» в 879 році його спадкоємцем став малолітній син Ігор. Опікуном правителя став його воєвода Олег. У 882 році він вирушив на південь із великим військом, маючи на меті підкорити Київ. Підійшовши до міста, він застосував хитрість. Частину війська сховав неподалік, а решті наказав видавати себе за купців, що прямували до Константинополя. І прийшли до гір київських. І довідався Олег, що князюють тут Аскольд і Дір. Заховав він одних воїнів у човнах, інших залишив позаду. А сам підійшов до гір, несучи малого Ігоря. Коли князь Аскольд вийшов на берег подивитися на торговців і їхні товари з китайського базару, воїни Олега вбили його. І вискочили всі з човнів, і мовив Олег Аскольдові і Дірові: «Ви оба не є ні князі, ні роду княжого, а я є роду княжого». І винесли Ігоря. А це син Рюриків. Після цього, ймовірно заручившись підтримкою місцевої знаті, Олег без бою захопив владу в місті і назвав Київ своїм стольним градом, тобто столицею, і матір'ю міст руських. Так завершилося правління династії Києвичів, і влада перейшла до нової князівської лінії Рюриковичів. І з цього моменту починається історія Русі. А про правління Олега та Ігоря, значення слова «Русь» та деякі безумні теорії, пов'язані з нею, ви дізнаєтесь у наступному відео. Тому підписуйтесь на канал, бийте у дзвін, ставте вподобайку і пам'ятайте, що князь вікінгів – це конунг.